На березі водой ми знайшли боєприпас. Цього разу на Конотопщині поблизу села Підлипне, всього за кілометр від житлових будинків. Натрапив на вибухову знахідку місцевий рибалка, причому у місцині, що раніше була вкрита водою, а нині висохла від спеки. Працівники районного підрозділу з надзвичайних ситуацій ідентифікували виявлений предмет як мінометну міну часів Другої світової калібру 85 міліметрів. З початку року це вже 151 й випадок виявлення боєприпасів. Рятувальники застерігають, чіпати скарби вибухового характеру чи намагатися їх перенести небезпечно. Про знахідку слід повідомити фахівців за номером 101.